В Ужгороді по вулиці Академіка Корольова майже не розгорілася масштабна пожежа у багатоповерхівці. Чорний дим піднімався вгору з підвального приміщення. Жителі перших поверхів вчасно почули запах диму, тож викликали рятувальників. Так не знаю, що тут подвала. Я не бачила, тільки що теж це... Там з магазину, бо тут люди стоять. Що-то з підвала. Просто проходили мимо, смотрим, там що, мусор або що-то таке. Через кілька хвилин після виклику на місце події прибули дві групи реагування та спецавто. Рятувальники обстежили приміщення всередині. Вогонь встиг знищити тільки сміття на площі 4 квадратних метри. Однак така пожежа могла призвести до неминучих наслідків. Врятувало громадян те, що загоряння трапилось не вночі.